Робоча група при обласній раді збирає докази, які допоможуть розірвати з московським патріархатом договір оренди Почаївської лаври. Сьогодні провели виїзне засідання у Почаєві. Ми звернулися до ОДА ініціювати позови до суду, вивчити можливість примусового рішенням суду перейменувати назви, тобто Української православної церкви, на Російська православна церква в Україні. Під час засідання прийняли рішення звернутися до громад, зокрема і Почаївської, аби вони розірвали угоди користування земельними ділянками парафіями церкви Московського патріархату, каже керівник робочої групи Олег Сиротюк. Те, що нам відомо, перше рішення, яке вже було ухвалено Тернопільською міською радою 17 квітня цього року, де вже прийнято відповідне рішення стосовно розірвання подібного договору користування земельною ділянкою з церквою Московського патріархату. Ми очікуємо, що відповідні рішення будуть прийняті іншими органами місцевого самоврядування, сільськими, селищними, міськими радами. На даний час в Тернопільській області ще є кілька десятків відповідних об'єктів церков Московського патріархату, які мають в рішення про користування землями комунальної власності різних територіальних громад. Робоча група та представники Почаївської міськради оглянули територію Почаївської лаври, перевіряли, чи є новобудови, які були незаконно зведені на території Кременецько-Почаївського заповідника. Депутат Почаївської міської ради Микола Замковський показує одну зі споруд, яка, за його словами, раніше не входила до складу Почаївської лаври. Ця будівля, яку ви бачите, це будівля початку 1905-10 роки, значить, тут була лікарня. Будівля, яка нікого не належала Почаївській лаврі. Чинці лаври, керівництво лаври, вірніше, намагалось знайти документи, щоб підтвердити власність на цю будівлю. Жодних документів по архівах вони не знайшли. Вони пішли простішим шляхом. Здобули технічний паспорт, який був в міській раді, і на основі цього технічного паспорта державний реєстратор зробив їм всі документи на цю будівлю. По факту ця будівля мала б належати міській громаді. Поряд з головним входом до лаври стоїть намет, де збирають підписи на підтримку законопроекту про заборону Московського патріархату. Підписів ми зібрали небагато, вже тут були спроби палатку нашу перевернути. Кожна людина підходить і починає нам розказувати, що Путін – хороша людина, нас бомбить Америка і все в такому роді. Я, чесно, це бачив на відео, але коли побачив на свої очі, аж мову відняло. Охоронці припускають робочу групу на територію лаври. Оце входить до музею Свобода національного, а оце вже це є новобудова, так? Ну, не зовсім. Тобто... Це теж старе, але воно будоване. Але воно до музею не входить. А добудували храм і, так би мовити, цю ікону лаври. Добре, а хто надав право користування тоді цим приміщенням? Питання, де документи, хто давав дозвіл, як вони будували. Священники, яких ми зустріли на території лаври, спілкуватися з нами відмовилися. Чоловік, який попросив себе називати раб Божий, на запитання, як ставиться до того, що Українська православна церква пов'язана з Росією, відповідає. Наскільки я знаю, руська церква. Патріархатів є багато, але православна канонічна церква – це одна. На запитання, як чоловік ставиться до того, що Російська православна церква підтримує війну в Україні, відповів. Я не політик. Я хочу говорити про духовні речі. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.